вы видели хотя бы одно проявление субъектности за последние 6 лет украинского государства, которое бы сказало, нет, это наши интересы, и мы их будем защищать? Да нет, сказал, вырубить лес, там мы вырубим, нет вопросов. Им прекрасно. Облака скажут продать, они их продадут. Да, поменять местами цвет флага за 600 мільйонів євро или какую-нибудь очередную подачку. Соромно. А ви хоча б раз бачили Дубінського, який не бреше? У відносинах із ЄС чи МВФ ми не продаємося, а беремо на себе зобов'язання. Наприклад, зняття мораторію на експорт лісу від нас очікує ЄС, адже такий мораторій обмежує вільну торгівлю, передбачену угодою про асоціацію. Та й попри мораторій, контрабанда лісу процвітає, і Україна залишається у програші. Врешті-решт, чи слуга Коломойського – гарний приклад суб'єктності? Соромно. Чому газ із сховищ дешевий? Чому український газ не віддають людям? Соромно. Чому Юлія Тимошенко знову маніпулює у перші ж дні після двомісячного відпочинку? Екс-прем'єрка мала б знати, що українцям і так продають український газ. Але через те, що українці щороку використовують більше газу, ніж його видобувають державні компанії, решту імпортують. Так формується тариф із урахуванням ціни за кордоном, аби на ринку не було зловживань серед інших компаній. І це точно краще, ніж кабальні газові контракти імені Тимошенко, за які Україна платила політичною незалежністю. Соромно. 20 копійок, якщо пам'ятаю. О, Боже. Пломбір в стаканчику – 20 копійок. Соромно. Смачний пломбір за 20 копійок, кажете? А про дефіцити і умовну рівність? Коли члени ЦК КПРС отримували все, а прості люди лише черги за продуктами, Шуфрич чомусь забув. І забув, певне, не випадково. Бо саме на таких спогадах про морозиво тримаються стереотипи про щасливе життя у СРСР. І поки такі депутати, як Шуфрич, годуватимуть українців із телевізорів ностальгією за Совком, розуміння реформ в Україні не настане. Соромно. Не потрібні наглядові ради державних підприємств і банків з космічними зарплатами з кишень наших платників податків залишаються як клювок українському суспільству по сьогоднішній день. Соромно. Нагадуємо пану депутату, що одна із функцій наглядових рад – це подолання корупції і на держпідприємствах, і в держбанках, аби кошти всередині компаній не йшли у кишені чиновників і олігархів. Крім того, наглядові ради слідкують, щоб такі підприємства і банки не утворювали у своїх бюджетах діри, які потім латають податками українців. А не потрібні якраз отакі депутати, як Тарас Батенко, які бажають українцям далі жити в корумпованій країні. Соромно. Что забрал сегодня МВФ, Световой банк, ИБРР у Украины? Что нам запретили делать? Разделили газовые платы. Наш ресурс сегодня природный, который принадлежит народу, нам диктует Европа, какую цену нам поставить. На бензин, на солярку, на газ, на электроэнергию. Соромно. По-перше, міжнародні партнери нам нічого не забороняли, а просили не викидати гроші на вітер, встановлюючи популістичні ціни на газ. Аналогічно і з іншими цінами на комуналку. По-друге, якщо газ належить народу, це не значить, що він безкоштовний. Як і будь-який ресурс, він має свою ціну. А ми, як народ, власники цього ресурсу, можемо делегувати владу у людей, щоб цими ресурсами управляти. Невже так складно запам'ятати, що принцип всього народу одного не спрацював ще за Союзу. Соромно.